твою мать через дорогу переводишь, ну переходи через дорогу, блядь, и всередину. Зв'язок. На Майдані зв'язки прибувають підрозділи «Беркут», як прийняв прийом. Я прийняв. Мобільний телефонний зв'язок не працює. Я так і зрозумів. Стой. Стороны консерватор. 1 на 10. Новый на 9. Новый на 9. Торговый, торговый на 9, запятая. Дивись, 18-й заводить сотню, забирає їх до себе. Де машини виїжджають, там вони заходять. Прийняв. Грінвіч 70, Грінвіч 70, Грінвіч 31. Зв'язок. На Майдані зв'язки прибувають підрозділи «Беркут», як прийняв прийом. Я прийняв. Мобільний телефонний зв'язок не працює. Я так і зрозумів.
15. Давай переводь до около спилки и туда будешь сейчас собираться менять автозаки. Положу всех біля тебе 15. Я принял, принял. Прийняв, прийняв. Ми переходимо по Хрещатику поверху. Дорожі, блядь, переходь. Все, переходь.
Прочуете, прочуете аж до, на ту сторону прочуете всіх. Переход або на ту сторону, до Лядських Флорид і вперед. Я прийняв. Сьомий на дев'яту. Готов. По Інститутській теж вверх, треба трохи зачистити, оставити. Прийняв. Чоловік всередину, бо не можуть в автозакі розсадити. Дадуть допомогу всередині автозака. 15-й прийняв. Через дорогу переходишь и ты просто...